Дві картини Вінсента Ван Гога викрадені 14 років тому повернули до музею в Амстердамі. Це полотна раннього періоду. Вид на море у схевнінгені та паста виходить з реформістської церкви в Нюнені. Їх знайшла італійська поліція в будинку одного мафіозі ще 2002 року. За словами директора музею Акселя Рюгера, повернення експонатів стало одним із кращих моментів історії музею. Тепер полотна будуть у повній безпеці.